Андрій Юсов з нами на зв'язку, представник головного управління розвідки Міністерства оборони. Вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день, вітаю вас. Отже, про ось цю ситуацію розкажіть нам більш детально. Вже низка країн спростувала інформацію, яка з'явилася в засобах масової інформації, так, пов'язану з можливим витоком американських розвідданих. Але скандал, який розгорівся по всьому світу, без перебільшення, показує, наскільки серйозна і багаторівнева ось ця шпигунська гра розпочалася. Наша розвідка раніше зіштовхувалася з подібним? Держава-агресор, так звана Російська Федерація, задовго до повномасштабного вторгнення, власне, починаючи із 2014 року і раніше, намагалась свої лищата на усі рівні інформаційної безпеки, влади, політики, українського життя просувати. І Україна завжди чинила цьому опір. Зрозуміло, що для нас не новина, що рашисти намагаються володіти інформацією, проводити спеціально психологічні інформаційні операції для того, щоб ця інформація була використана проти наших національних інтересів. В даній ситуації з цим стикнувся весь світ. І це справді, ну, я думаю, серйозна ознака того, що Росія як агресор невеликовна. І, безумовно, режим Путіна – це потенційно режим терористичний по відношенню до в цілому глобальної безпеки, не лише окремо взятої країни. Тобто небезпека з боку Російської Федерації іде і для, в даній ситуації, ми бачимо, і для Кореї, і для Сполучених Штатів, для багатьох інших країн, які опинились в тому числі в епіцентрі усієї історії. Історія, яка вочевидь використовується сьогодні російськими пропагандистами, агентами впливу в інтересах Кремля і з метою послабити, ну, скажімо, підтримку вільного світу України, що у них, безумовно, не вдасться. Пане Андрію, не можемо не спитати про інформацію, яку повідомило раніше видання «Нью-Йорк Таймс». Ця інформація стосується того, що Сполучені Штати Америки нібито можуть прослуховувати вище керівництво України. Такі заяви, вони вимагають якоїсь перевірки з нашого боку? Я думаю, що Україна як суверенна держава, незалежна, безумовно, має серйозно ставитись до будь-якої подібної інформації. І в нас працюють контррозвідувальні органи, які відповідають за цей напрямок. І, безумовно, стежать за тим, щоб безпека наших перших осіб, воєнно-політичного керівництва, була забезпечена. Пане Юсов, звісно, що те, про що не можемо не поговорити, це те відео, яке зараз дуже активно шириться в соціальних мережах, яке опублікували російські окупанти. Йдеться про обезголовлення українського військового, як вони пишуть про це. Розкажіть, що вам відомо про це, тому що волонтерський проєкт «Інформ Напалм», посилаючись на очевидців з Донбасу, з Донецької, окупованих територій Донецької та Луганської областей, кажуть, що росіяни періодично вдавалися до таких методів із 2014 року. Ну, справді, чергове шокуюче відео, яке побачив цілий світ, і, безумовно, проводиться зараз детальна перевірка змісту, контенту і попередніх даних, тобто місця, локації і, безумовно, хто це. Мова йде про незаконну страту з боку терористів, з боку держави-окупанта. І це черговий факт, кричущий факт порушення всіх можливих і неможливих норм і правил ведення війни. Я вже не кажу про Женевські конвенції, міжнародне гуманітарне право і багато інших речей. Це факт, на який, безумовно, світ має звернути увагу не лише, скажімо, з співчуттям чи обуренням, але спільною роботою для притягнення відповідальності всіх винних. І винні в даній ситуації – це не лише виконавці, тому що викладення цього відео – це свідчення того, що подібна геноцидна політика, подібна політика воєнних злочинів є державною політикою, оскільки пропаганда на Росії централізована, то періодичне викладення ось таких відеозвірств російських військових, які ми спостерігаємо. Ми бачили нещодавно страту українського бійця за гасло «Слава Україні». І в цілому приблизно там раз на кілька тижнів, раз на місяць з'являється подібний контент. Це цілеспрямована державна політика,
Російської Федерації по висвітленню звірств своєї армії проти українців, проти українських військових. Метою такої політики, зокрема, є, ну, безумовна спроба деморалізувати, посіяти паніку в українських силах оборони і безпеки, якщо їм не вдається. Але також метою таких публічних звірств, катувань і страт є, зокрема, залякування своїх бійців. Мовляв, ви не думайте здаватись в полон, оскільки в українському полоні будуть робити з вами те, що ми робимо з українськими полоненими. Тут слід зазначити, що яким би огидним не був ворог, Україна залишається демократичною державою і дотримується Женевських конвенцій. Але з іншого боку, ось справді росіяни активніше звертаються і пробують здаватись в полон. Ми можемо нагадати статистику, що березень став рекордним місяцем по кількості заявок в проект «Хочу жити». Понад 3000 російських військових звернулися до українського проекту з інформацією про те, що вони хочуть здатись в полон. І на цьому тлі, разом з загратотрядами, разом з репресіями всередині російського суспільства і всередині армії, використовуються ось такі інструменти для того, щоб унеможливити, ну, скажімо, цей процес. Це все злочини, які мають бути розслідувані і покарані, і так обов'язково буде. І не лише на рівні виконавців, але й організаторів. А організатор – це держава Російська Федерація. Але знаєте, пане Андрію, що найпомітніше, що громадяни країни, яка, власне, робить, от, вчиняє такі дії, вона зараз головує в Радбезі ООН. Давайте про обмін з полоненими. Напередодні Україна провела черговий обмін полоненими, повернули додому 100 людей. І очільник Офісу Президента Андрій Єрмак і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець зазначали, що це був складний обмін. Раніше окупанти відмовлялися погоджувати списки полонених. А як зараз? Що ускладнює ці обміни? Так, це був дуже складний обмін, як зрештою і фактично кожен обмін, коли ми говоримо про державу-агресора, так звана Російська Федерація, яка часто або не дотримується міжнародного права і Женевських конвенцій, або по-своєму їх трактує. Тим не менше, вже від початку повномасштабного вторгнення понад 2100 людей, українців, повернулись з російського полону, і ця робота триває. Стосовно погодження списків є формальна величезна проблема, тому що за міжнародним правом полоненим офіційно вважається визнаний таким підтверджений комітетом Червоного Хреста. Але для цього держава-агресор має підтвердити наявність і перебування полоненого у себе комітету Червоного Хреста. І на відміну від України, расисти в більшості випадків цього якраз не роблять. Тим не менше, незважаючи на наявність такого статусу з боку Червоного Хреста чи його відсутність, Україна збирає всю інформацію з усіх джерел для того, щоб володіти інформацією про те, що боєць живий в полоні, і повертає свої. Часто з різними статусами, і статусом в тому числі і безвісті зниклі, і навіть є такі повернуті, які вважалися вже загиблими. Це справді важка робота. Найважче, проте, в цьому це все одно родичам наших захисників, які знаходяться в полоні. Їм окрема подяка і за розуміння, і за терпіння. І повірте, що ця робота триває, і кожен український полонений повернеться додому. Віримо, дякуємо. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.